бандерлогів немає заборонених тем. Бандерлоги базікають та пліткують. Бандерлоги – це собаки пустині. Якщо чиновники знущаються над нами, ми глумитимемося над ними. Що ви хотіли? Бандерлоги 2 плюс 2. Мої солошки. Якщо депутати дурять нас, ми обдуримо їх. Це прізвище бандерлоги. Якщо вони перетворили наше життя на пекло, ми покажемо їм справжнє пекло. Господи, ви що, з ума посходили все? Ідіть, бандерлоги робитимуть з ними те, що вони кожен день роблять з нами. Бандерлоги – це коли ти смієшся в голос тих, за кого нещодавно голосував. Третій день неспокійного тижня відкриває Жарік Донецький і наша нова здобич. Смачного! Інститут національної пам'яті – це винахід, який мав би врятувати українську історію. Але поки що його здобутки – це ріст нетерпимості між офіційною Варшавою і Києвом через історичне минуле. Саме через таку ефективність цієї інституції в бандерлогські голови, як завжди, прийшла геніальна ідея. Для Інституту пам'яті ми зняли рекламний ролик і готові віддати його за безцінь директору інституту Володимиру В'ятровичу. Тож, дивимось експериментальний гумор і пам'ятайте – Україна єдина. Сотні років Україна перебувала в темряві ворожої пропаганди. Імперські амбіції завойовників замовчували правду, а справжня українська історія знищувалася поколіннями вандалів. Але Інститут національної пам'яті України покладе цьому край і розкаже всім українцям, хто кому окупант і як треба правильно думати. Вимагаємо декомунізації всіх населених пунктів України та повернути їм доісторичну назву. А, вибачте, а як щодо альтернативної точки зору? Інститут національної пам'яті. Більше ніяких альтернативних точок зору. Бандерлоги соціально активні. Прибираємо в школі, де немає прибиральниці. Видно, що сьогодні ніхто нічого не прибирав. Бандерлоги красиві. Перемагаємо в конкурсі по бодібілдингу. Бандерлоги стильні. Вдягаємо нардепів в модні шкарпетки. Ну, завтра я в них прийду, ми ж домовимося. А також перевірка на чесність для столичних копів. Полісмен – це охоронець прав і свобод платників податків. Але як поведе себе цей охоронець, коли прямо на його очах з кишені платника податків випаде кругленька сума грошей? Бандерлоги експериментують і цього разу з людською жадібністю. Жаба проти присяги або наскільки чесні наші правоохоронці – дивимось прямо зараз. Хто рано встає, тому Бог дає. Гаманець із ось таким стосом грошей. Сьогодні ми проведемо експеримент і перевіримо, скільки в Україні живе чесних людей і скільки українців готові повернути загублений гаманець. Чи віддадуть мені знахідку ті, для кого повертати цінні речі – професійний обов'язок? Да. Спасибо. Да. А ось, увага, третій патруль. Копи мій гаманець підбирати не поспішають. І вийти з теплої машини їм доводиться лише на прохання чоловіків, які і віддали цінну річ поліції. Та отримати її назад не так то й просто. Да, мої візитки. Талон до врача. А що? Гроші. Ну, хоч пересвідчились, що річ дійсно належить мені. Якби ці перехожі не ткнули буквально носом копів у мій гаманець, я б з ним уже попрощалась. До речі, а чи усі такі чесні, як ці двоє? Перевіримо на витримку простих громадян.
Да. Спасибо. Дякую. Надо было брать и убегать. І дехто так і зробив. І лише наявність камери змусила його віддати знахідку. А от ця парочка примусила мене влаштувати на свій гаманець ціле полювання. Ми вели справжні переговори від домовленостей. Левій стороні, другий будинок, приходи ко мені в гості, забереш кошелек свій там. До залякувань. Я в розвідці, розумієш? За 15 хвилин ми так і не дійшли консенсусу. Добре, що купюри були не справжні. І лише коли ми вирішили викликати поліцію, друг утікач повернувся і віддав наш гаманець. Ну, це попадають на пацанів нормально. Перемагаємо в конкурсі по бодібілдингу. Вдягаємо нардепів в модні шкарпетки. Ну, завтра я в них прийду, ми ж домов. Пам'ятаєте, покращені на сотні мільйонів гривень київські школи, в яких одразу ж після відкриття бандерлоги знайшли грибок та плісняву. Бандерлоги вирішили продовжити рейд по об'єктах, які відкривав мер Києва Віталій Кличко. І яке ж було наше здивування, коли в елітній школі столиці наша Лена Бордо знов натикнулась на ті самі грибок та плісняву. А до того ж виявила відсутність засобів пожежної безпеки. Наша Лена підозрює, що грибок та плісняву на нові об'єкти народного господарства приносить сам мер Києва. А як там все відбувається насправді, дивіться в нашому сюжеті і пам'ятайте. Хто не вміє сміятися з себе, з того будуть сміятися інші. Вже брудно. Видно, що сьогодні ніхто нічого не прибирав. Брудно в туалеті неспроста, адже в супершколі «Київська Русь», яку особисто проінспектував та відкрив на початку вересня мер-боксер, прибирати нікому. В школі дуже грязно, і в туалетах дуже грязно, і діти туди стесняються ходити. Не пройшло й трьох місяців, як тут почала обвалюватися плитка, а на стінах виднітися грибок. Робивши аби швидше, зробили аби як. Точнісінько так, як славнозвісній супершколі «Ерудит» за 200 мільйонів гривень, стіни якої в день відкриття вже були покриті пліснявою та грибком. Байдужість очільників вражає. На дворі вже майже середина листопада, а в цій супершколі досі немає опалення та гарячої води. Вода просто крижана. Папа, я не можу помити руки. Тобто я не можу помити руки, я не можу після туалету, це саме. Тому винуждена терпіти домой. Проблема брудних приміщень стала проблемою не адміністрації, а батьків. Родителі повинні допомагати школі, убирати в школі. Сказала, здавайте, збирайте самі, рішайте питання самостійно, нанімайте якихось уборщиць, доплачуйте їм. 1200 гривень. Стільки в цьому місяці виставили рахунок за миття підлоги в одному класі. Вакансії уборщиць в приміщенні свободно, 4 вакансії уборщиць басейна свободно, 3 вакансії дворників свободно. В пошуках вакансій прибиральниці працівників не дуже поспішають шукати. Батьки знайшли тільки одне оголошення, але в Фейсбуці на особистій сторінці директора. Гімназія «Київська Русь» запрошує на роботу технічних працівників, прибиральниць і двірника. Ну, як-то дуже странно, да, що уборщиці іщуть роботу іменно на сторінці у директора в Фейсбуці. Жодна людина за цей час з технічного персоналу до мене не підійшла. Воно й не дивно, тож сьогодні тут доводиться прибирати, хіба що бандерлогам. Крім бандерлогів, прибирати тут нікому. Краса, сила і сексуальність – це три риси, які притаманні нашому Сергію Житомирському. Ну, у всякому випадку, він сам так вважає. В черговий раз, надивившись на себе в дзеркало, наш Сергій вирушив на змагання з бодибілдингу, щоб раз і назавжди показати, хто в Києві головний альфа-самець. Тож дивимось змагання бандерлога проти качків і пам'ятаємо, гумор качає прес.
Орехи? Коли на сцені збираються дівчата в бікіні, і разом з ними хлопці в таких же трусах, це називається другий кубок чемпіонів по бодібілдингу, який пройшов у Палаці культури КПІ. Бандерлоги люблять, щоб було красиво. Тому ми прийшли сюди, аби повитріщатися. Позже. Давайте чуть-чуть приходь, тому що він там була. Помощі йде номер 39. Сейчас куда идете? Да, вы приезжаете на соревнования, вы не успели сделать форму. Деваться некуда, мы идем на бин, и нам равномерно наносит рельеф. Получается, вы сейчас идете на грим, и вы выйдете как бы накачанным. Да, да. Ця фраза все міняє. Тобто тягати залізо і фаршируватись протеїнами не обов'язково? Можна все намалювати? Це те, що мені треба. Тут же ми знайшли тюнінг-ательє, де із звичайної людини роблять прокачаних пацанів. Вы новичок в нашем спорте. Как вам удалось так быстро достигнуть таких высот? Дело в том, что это главное упорство. Я еще стрелец. Напевно, я дійсно крутий. Тільки спробував і одразу успіх. А що робити тоді існуючим учасникам? Некрасиво вийшло. Как вам дальше участвовать, когда появился новый участник? Наверное, придется записаться. Поварить очевидно. Сережа Житомирський, тележурналіст і чемпіон України по бодібілдингу. 100 років тому залп крейсера «Аврора» дав початок жовтневому перевороту і відкрив епоху червоного терору, військових злочинів, масових розстрілів і повального знищення цілих народів. Але не дивлячись на весь цей жах, цієї дати до сих пір є багато шанувальників серед українських політиків. Наш Крейзі Фраткін вийшов на полювання за українськими ліваками в день сторіччя їх революції. Більше про те, кого знайшов наш бандерлог і звідки ледве встиг накивати п'ятами, дивіться в нашому сюжеті. 7 листопада 2017 року, саме сьогодні виповнюється 100 років з дня жовтневої революції. Ми в селі Березівка. Саме тут мешкає головний комуніст України Петро Симоненко. Я вдягнений як піонер радянських часів. І сьогодні ми будемо вітати з великим святом головного комуніста України. Ми взяли в подарунок Симоненку квіти та пляшку. Біля котеджного містечка, де мешкає комуніст, пункт охорони та шлагбаум. До нас одразу виходить секьюріті. Ми приїхали привітати пана Симоненка з великим святом. Все, ви закінчили, пілотку знімайте. Телефонуємо головному комуністу України на мобільний. Треба ж вручити подарунок. Ми в селі Березівка, неподалік від вашого маєтка, і хотіли би вам особисто вручити подарунок від нашої редакції та привітати вас з великим творчих успіхів. Після цих слів Симоненко поклав слухавку. Наш піонерський подарунок його не зацікавив. Це й не дивно. ЗМІ неодноразово показували його шикарний маєток Березівці під Києвом, який аж ніяк не відповідає антиолігархічному іміджу голови КПУ. Однак в червоні ідеї Петро все ще вірить. Напередодні сторіччя жовтня Симоненко записав звернення до підпільних комуністів України. Духовні і моральні деградації, продовжуваних безмірною розкішю одних і страхітливою бідністю інших. Спробуємо передати подарунок Петру Симоненко через його соратників. Їдемо до підпільного офісу комуністів в столиці на вулиці Ванди Василевської. Перший кордон проходимо. Ми на другий поверх. Привітати, привітати, да. Проходьте, проходьте. Можна? Привітати, привітати потрібно.
На дверях офісу КПУ немає жодної вивіски з комуністичною символікою. Немає ані бюсту Ілліча, ані червоних прапорів з серпом та молотом. Вітаємо! Ми хотіли привітати вас, телеканал 2+2, з цією жовтневою революцією. Доброго дня! Ми намагаємось все ж таки віддати подарунки, однак намарно. Комуністи, вітаємо вас! Чим відрізняється стильний політик від українського політика? Стильний має свій стиль, а український ходить на роботу в яскравих шкарпетках. Бандерлоги трохи пояснили нашим обранцям, що таке одягати сучасно, і вирішили перевірити, хто почув наші поради. Хто з нардепів вирішив бути трошки сучаснішим, а хто залишився сам собою? Дивіться прямо зараз. Вчора наших яскравих шкарпеток депутати жахались, як чорт ладану. Ні, це ж не цирк. Я побіг, бо там мене чекав дуже важливість. Находясь на вершині склона лід, вже не думаєш про те, щоб нагадувати попугу. Ви що, смієтеся? Давайте все. Не хоче ніхто наших яскравих шкарпеток. Тю. Панно, насправді треба бути набагато простішим. І лише Сергій Лещенко таки згодився приміряти наш модний аксесуар. Ну, завтра я в них прийду, ми ж домовилися. А чи дотримався своєї обіцянки пан Лещенко? Ходімо, перевіримо. Пане Сергію, ну, хваліться обновкою. Все, як домовлялися. Направо з собакою, да, наліво з японцем. Ну, я зараз сам вдома, тому я тільки фотографію послав домашні посміяли. І не тільки родичі. Нардеп вмить опинився на шпальтах газет. І в центрі уваги папараці. Ба більше, пан Лещенко готовий і надалі довіряти свій шкарпетковий стиль бандерлогам. Якщо вам будуть відомі ще якісь новинки, будь ласка, тримайте нас в курсі, інформуйте. Лещенко, звісно, красунчик. По-перше, купив нові шкарпетки, по-друге, добряче попіарився. Зате допоміг чотирилапим, адже гроші Лещенка, які ми отримали за шкарпетки, пересилаємо на благодійність на рахунок притулку для тварин. Побандерложили і досить. А зараз гарна як машина пожарна Свєта Блабада розкажуть вам про найдостойніших кандидатів на пост президента Федерації, що за перебріком. Тож, хто може замінити Путіна, хоча, як на мене, найдостойніший кандидат – наша Свєта. Дивіться, а ми незабаром побачимось. Грядут в Росії президентські вибори. В этот раз будет весело, как никогда. Потому что список желающих занять место Владимира Владимировича наверняка впечатлит каждого. Ведь кроме вечно арестованного и никому не интересного Навального идут еще Ксюша Собчак, Анфиса Чехова и продавщица из Алтайского края Елена Климашкина. И это далеко не весь список. Таких кандидатов на выборы, как в России, во всем мире не сыщешь. Кандидатура Владимира Владимировича и его рейтинг 86% у многих уже не вызывает доверия. Кто 86% за Путин? Но если это, не дай бог, так и есть, кто ж тогда займет его нагретое место? Проанализируем реальных кандидатов. Взгляните-ка на новоиспеченного главного конкурента Навального Ксению Собчак. Я хочу вернуть возможность проголосовать против всех. Ксения Собчак, кандидат против всех. Ксюша идет на выборы без политической программы, зато с очень убедительным лозунгом. За Русь, усрусь. Собчак росла на глазах у Путина и волей-неволей переняла от него имперские замашки. Даже ее высказывание про Крым переполнено православным русским патриотизмом. С точки зрения международного права, Крым украинский. Точка. Дальше давайте разговаривать. Так и хочется добавить, а с точки зрения справедливости и совести, он наш. Конкуренцию Ксении решила составить еще одна телеведущая Анфиса Чехова, которая ведет программу о сексе. Первичные и вторичные половые органы. Кстати, выдвинула свою кандидатуру она из-за 200 тысяч лайков в Инстаграме. В политике, правда, Анфиса не сильна. Евросоюз – это... А что это? Ну, у Анфисы появилась серьезная конкурентка, которая может не только заговорить о сексе, но и наочно продемонстрировать. Это порноактриса Елена Беркова.
Дорогие друзья, я Елена Беркова, и я хочу выдвинуть свою кандидатуру на пост президента Российской Федерации. Которая, как и Собчак, была когда-то в Доме 2. Но в отличие от Ксюши, удосужилась вовремя оставить эту реалити-программу. Планирую ввести сексуальное воспитание в школах. Планирую ввести обязательный сексуальный экзамен, такой же, как ЕГЭ. Не порно, но тоже актер. И не менее скандальный Алексей Панин не смог удержаться и решил тоже пойти в президенты. Работать над моей предвыборной программой мне помогали иностранные специалисты. Джонни Уокер и Джек Дэниелс. Панин был замешан в зоофильском скандале, поэтому не странно, что, став президентом, он в первую очередь займется правами и свободами симпатичных собачек. Я введу налог на шутки про собак. В остальном его программа местами схожа с программой Берговой. В первую очередь я увеличу пенсии, зарплаты и грудь первой леди. Вам может показаться, будто из всей так называемой оппозиции Путина Навальный самый лучший кандидат. Да, но нет. С нашей программой мы сделаем Россию богаче, сильнее, свободнее. Как и Владимир Великий, Леша хочет быть собирателем земель русских. Только метод у него помягче. Крым он считает нашим, вот только отжать его предлагает по-нормальному. Нам нужно провести нормальный референдум. Конечно, Крым не будет признан никем, но фактически будет оставаться частью Российской Федерации. Кроме того, в далеком 2008 году, когда русские солдаты освобождали от грузинской оккупации Абхазию и Южную Осетию, Навальный, хлопая в ладоши, поддерживал действия Кремля и не стеснялся в выражениях. В современных условиях авторитет базируется только на силе и способности применять эту силу разумно и там, где надо. Уверен, что сейчас как раз надо. Конечно, запулить крылатой ракетой по генштабу грызунов очень хочется, но грызуны только этого и ждут. Объявить полную блокаду Грузии, прекратить с ней любое сообщение, выдворить за пределы РФ всех находящихся на нашей территории граждан Грузии. Как видим, кандидаты на пост царя очень достойны. Владимир Владимирович, конечно же, ничего дурного не сказал и не сделал. Но столько лет править такой страной – занятие утомительное. Я ухожу. Я сделал все, что мог. Оказавшись перед Путиным, что ты ему скажешь? Я ему скажу, что хватит. Итак, резюмирую. Антигрызун Навальный, любитель пособачьей Панин, ведущая Дома 2 Собчак, секс-теоретик Чехова, секс-практик Беркова, предвыборная президентская кампания обещает быть забавной, а точнее развлекательной. С вами была Света Блобода из Москвы. До новых встреч!